Так, бачу, щось не працює, зараз ми виправимо. Боже, що душиш мене? Ніби ж вже все нормас. Гуляй, малявка, бо зроблю вавку! Так, начебто запрацювало все. Відпочили, я прокинувся о 5-й, зайнявся там деякими справами домашніми, хатніми. Тільки що поснідав. Дещо там в Дискорді попереробляв трохи, що сидів, фігньою постраждав якось. Напевно. Ти як в тебе день почався, що поробляєш? Ким то я так врізався, блядь? Чому пригнічено? Що тебе гнітить? А буває, що ми відчуваємо себе самотніми. Треба щось з тим робити, якщо воно тебе дійсно гнітить.
Всім привіт. Здоров. Хто там бачу зайшов. Пашко зайшов, Деврет, Альментіо прийти. Юрець, подлец, пап. Женських кісок знавець. Вибачаю за російську. Просто колись була придумана мною ця фраза. Всім кавульки, каюльки, що там будете пити. Блін, трішки захолола кава. Трішки не... Як от була би... Я би її пив 3 хвилини тому, було, я би сказав, це воно. Блін, я так хочу якоїсь смачної кави, кажу. Навіть з заправки, на заправках, ну, на око, на возі досить смачна кава. Не гірше, ніж в спеціалізованих закладах, які роблять каву. Хіба я їду туди, хто би мені сказав? У мене ще чай є приготовлений. Не пам'ятаю, котрі в мене вимкнення сьогодні з 9 по 11, то я вже типу так запланую, щоб до 9 закінчити стрім і лягти спати. Ні, вдома неможливо таку каву приготувати, тому що та кава, більшість кави, яка готується чи в апаратах Око, Вог, наприклад, оцих великих, вона, чи, наприклад, в кав'ярнях, вони готуються, коротше, гаряча вода пропускається під тиском через таблетку. Така таблетка, тобто з кави, ну, кругляшка. І саме цей метод приготування кави, як на мене, найліпший, найсмачніший. Блять, такий густий сад, що я ні курми не бачу. Вже є, в нас продаються такі кавові апарати, куди також закладаєш таблетки, таблетовану вже мелену каву і готуєш, але... Блять, куди я заїхав? І також там не сумуй, не унивай. Заходи на стрім. Може про щось потім поговоримо, настрій підняти. Але тут треба цих жужиків
маньяків. Я це думаю, у мене щось там і грошей мало що лишилось. Маю 1,5 мільйона десь вікінжанових і 500 000 своїх. Зараз куплю холодос на рюкзак. Все. Треба фармити гроші. Мені зараз треба в Чорногорськ чекнути одну точку, потім повернутися в Березіно на промку. І все. Перепрошую. Треба таблеточку випити швиденько, я після їжі. Кадов, привіт.
Як в тебе справи така довго, чим займаєшся? А що я? Я маю багато планів на мерч. Маю плани. Але для того, щоб запровадити мерч, треба оживити Patreon. Бо буду знову, як колись планую, збирати підписників на Патреоні. І з Патреону кошти збирати на те, щоб зробити мерч. Там вінілові постери будуть, горнятка точно будуть. І, можливо, футболки. Ну, футболки це там треба нормальну партію замовляти, щоб зробити. Так, точку я чекнув. Зі стрімами також графік якийсь хочу зробити, щоб грати в 2 проекти. Може 3. Як буде. Як піде, там буде видно. Змінив графік свого життя. Намагаюся бути більш позитивним. Не знаю, не хочу зараз на європейський проект йти ні на який. Ну, які курси в мене є європейські, інших не знаю, європейських гарних, цікавих проєктів. Може би і сталкерував. Може награюся на цьому сервері до наступного вайпочка, коли в них вайп буде в травні. Може десь піду на якийсь сталкерський проєкт. Dark Oasis вже не той. Там адмін гандон і підлизувач сраки руським. Ну, не в прямому сенсі підлизувач, то був в мене конфлікт там з росіянами, я їх нахуй послав. Мене адмін за то взяв без попередження, просто перестрелив. Ну, неохота мені там грати. То він нахуй. Ну, бо всі грають на Курсиді, ті, хто колись грали на Оазисі. Курсид набагато краще. І адміністрація толкова. Мені Рішардо казав, що мені там завжди раді. Що я можу в будь-який момент прийти грати. Ну і в мене там на старті, надіюсь, що він залишив базу мені. Мою, якщо в них залишились бази. Ну, підземні оті. І кейс, сейв кейс на 100 слотів і заряджав. Може на курси піду, не знаю. Ото весь онлайн, правда, заберу з Грінвуда своїх глядачів. Ну, хто захоче, звісно, піти. Підемо туди, будемо щось грати трохи. Ну так. А в тебе там що з соком, бо казали, що ти там вже більше не адмініструєш, що щось посралися з тріпом. Українських проєктів я по сталкеру щось не знаю. Були ПВЕшний, як він, Obvious, але там все дуже не дуже мені подобалося, бо були якісь такі
моменти з перегрузом, ще з чимось, що і вони навмисно, ну, на той момент, коли я спілкувався з адміном, навмисно зробили так, щоб люди там сиділи місяцями, грали. Мені це не подобається, я хочу адекватно пограти. Ну, я знаю, що йому важко доказати. Я ж колись був якби першим типом, який грав на його проєкті. У нього там онлайн був 0. Потрохи був підняв онлайн, що люди грали. Ми з Оазісу трохи людей туди привів, то грали там разом. Намагався йому там щось казати, спавни, ще щось. Потім я пішов звідти, потім прийшов, коли онлайн там був людей 8, привів йому багато онлайну. Потім він зробив через тиждень чи через 2 зробив вайп. Що цей. Я йому кажу, запропонував таку тему, кажу, не хочеш, можу типу, стрімити на проєкті, але мені для цього типу, якийсь початковий стартовий гір, типу, для того, щоб я міг грати, ну, видати. Я не думаю, що пікселі якісь, тому щось там вартували дуже сильно би багато. Він сказав, ну, я почув відповідь, ні, мені це не цікаво. Я пограв тоді, людей привів, люди пограли. Побачив дуже багато цього недопрацювань. Почав з ним спілкуватись на рахунок тих недопрацювань, що може змінити. Угу. Ну і так більше не заходив я. Привіт, Лавер. Якщо щось, це зомбак машину заштовхнув, це не я заїхав. Треба буде лавер, щоб ти, як матимеш змогу, зайшов в Discord, дещо запитати. О, здорово. Дивися, там в Дискорді трошки переробив. Тепер там ролі помінялись. Ти бачив, у тебе там тепер роль. Не бачу тебе в онлайні. Ну, в тебе роль зараз. Еліта чату Орден Банхаммера. Так, Орден Банхаммер. Ти Холощина там вам перейменував. Ну, це ж ти зробив, що ви там сиділи в пої грали. Ні, то маніяк зробив, то не я. Ну, от я її там трошки перейменував, трошки пороздавав 7 ролі.
В кожного є роль. Дейзери, стрімери. Ну, то, що забрав у вас з Вікінджаном мавпочок, але у вас адмінка повністю там є. А, та ти що? Змінив, щоб не думали, що це взагалі? щось. То вообще не переймайся через це. Зробив канал там для дейзерів. Ті, хто грають дейс, можуть тільки туди зайти. Ну, ті, хто мають роль. Так все. Я понял. Ти хотів запитати, чи ти не можеш цей. Ну, як тобі ідея додати в Discord покемон лови одні? А, я можу, але там же ж треба. Це. Вони ж з'являються тільки коли ти спілкуєшся. Ну так. Та наче може. Чи там їх налаштовувати треба? Хотів запитати, чи можеш ти його додати. Ну, я в принципі можу сісти, але в мене поки що є список справ, якими я зранку займаюся. Ще до того мені ще багато чого треба зробити. У мене в списку ще там є оцифрувати мамину трудову книжку, оформити там ту всю фігню. Ні, та то я не переймайся. Я запросив, не знаю, як було. А що там Парадокс написав, цікаво, за що його стрім. Вони поки нічого не роблять, тільки відкладають велике оновлення. А от яке там слово? Треба буде в стрім елементці трохи повидаляти деяких слів, бо корені, напевно, що роблять. Відкладають, може це. Ні, роблять. Там, блять, напевно, А. що як корінь. Ну, знаєш, Та, я понял. хочу Patreon перезапустити, в планах є. Ну, всім, хто буде підписаний там на Патреоні від якоїсь певної підписки, якийсь певний час мерч буде. Будуть гарні вінілові постери формату А1 або А2, кружки. І якщо буде нормально підписників на Патреоні, то колись будуть і футболи. Як тобі ідея? Ні, ну це в мене колись ще було так. Я ж колись робив вже мерч, розсилав людям, які були на Патреоні. Ну мені здається, що на Patreon простіше. Чому? Тому що ти там оформив підписку, як на Твічі, ти не паришся. Ну, так. Був ти на Твічі, не був ти на Твічі, встиг на стрім зайти, не встиг, пропустив, не пропустив. Воно як місячна підтримка, наприклад, мені в цьому плані простіше було б там, тобі допомагати або ще щось. Тому що Ну так, там, типу, збирались би гроші, стало щось екстра, не міг би їх використати. Якщо би не сталося, то збирав і витратив би потім в якийсь один момент на мерч замовити. Бо вже знайшов, де постери можна друкувати. Про футболки ще не дивився, бо там раніше, ще як я дивився до війни, то треба було хоча б 10 одного розміру, 10 іншого розміру, знаєш, щоб було вигідно, бо там і собівартість футболки буде дуже висока. Ну, щоб її цей. Чи може, не знаю, думаю. Ну там думок багато, тобто може буде продаватись. Саме футболки будуть продаватися, а за підтримку там будуть постери вінілові, розіграші місячні якихось ігор нормальних і кружки. Ну що парадокс можуть зробити? Захист від дурнів треба мати. Ну, я там у стрім елементці скільки, в мене там два є. Тобто, два списки, по яких бот. По одному він банить за російську пропаганду і там всякі оці російські вислови. А по іншому він видаляє повідомлення і м'ютить на одну секунду. Там, де бани роздаватиме бот, я там нічого не буду міняти, бо я дуже довго то все прописував. А от там треба буде
змінити трошки, видаляти слів, бо там стоїть, що він ще відслідковує корені слів, і от, наприклад, роблять, може Мгм. по кореню видалив повідомлення. Не знаю, мені подобається цей Stream Elements, не знаю, прикольна фігня. Що можна буде зробити замовлення музики за оці бали, які збирають люди, Мгм. замовлення стрімів, ну, типу ігор. Ще все. Бо пробував я бота Бандеру, але мені не сподобалось. Він не має такого великого функціоналу. Той функціонал, який є, який мені був потрібен, пише, що з часом буде видалено. Я думаю, добре, не буду. Не буду паритись, щоб налаштовувати. Буде видалено. Блять, програв знову в рулетку все. А, воно якась дивна. Там стоїть 40% виграшу. Бо якби там стояло 2%, вигравав би кожного разу, а так 40. От. У мене сьогодні ввечері вимкнення, то ну, я буду старатись писати кожен ранок в Discord розклад стрімів. Ну, не знаю, теж напевно, що непогана ідея. Щоб люди знали, коли там що. Ще взором домовився, що він дасть мені першу, другу Last of Us пройти. Вже буде щось цікаве. Кажи, де шукати балони, може я десь там шукаю, вчора цілий день лазив по селах. Щось по селах я не бачив балонів, попробуй пошукати в мисливських лагерях, маньяк там знаходив. Попробуй пошукати десь на півночі по селах, ну точно не на південній частині. Думаю, десь через тиждень-два піти пограти на курси, напевно. Мгм. Ну, попитаю, коли чи вони там сезон скоро не планують. Щоб не було так, що я зайшов 2 тижні пограв, а там хоп і вайп, і сиділи. Да. А може піду якийсь інший проект пограю. Не Days. Тому що я в Days вже награв там достатньо годин. Зараз ще доб'ю до 8000 годин тут. Лишилось. І все. Ага. Не знаю, а то дозбираю зараз. Яка в мене ціль? Може хтось захоче зайти грати, може Крому перейде, то що він був злився. Там у нього повністю сет з холодильником великим кейсом. І рюкзаком тим лежить, лишилось скрафтити 2 негіва. Один йому і один тобі хочу ще скрафтити, щоб лежав. Зараз от куплю холодильник великий тобі на рюкзак і все. Буду собі чилити. Відвезу конопельку, продам зараз. Швидше, да? Хочу потестити, чи можна в Дискорді, бо там є інтеграція цього стрімбота в Discord. Ви там могли битися на мечах. Курці. Не знаю, щось подумайте. О, анекдот. Ідуть досвідчений сталкер з новачком по зоні. Тут старий каже молодому: бачиш ти дерево? Тихенько, обережно підійди до нього. Молодий іде, крадеться, доходить до дерева. Повертається він до старого спитати, що далі робити, а той рже. А я ж казав, нема там ніякої аномалії. Васька хотів стати пілотом. І що? Потрапив в аномалію трамплін. Тепер мрія здійснилась. Не знаю, треба ще якихось тут буде подобавляти анекдотів, щоб інтерактив бот якийсь робив.
Ото, не знаю, на мою думку, то хоч щось, чого, щоб збільшити активність в чаті. Але треба буде повидаляти там. Які там плюшки отримуєш за активність в чаті. Ну, розумієш, активність в чаті якось. Добре, я спілкувався з тим. Скажи мені, я тобі скажу з ботом, як він там називається, АІшка. Чат GPT. Я там GPT спілкувався. Щоб глядачам, ну, він дав мені пораду, щоб глядачам було цікавіше, зроби якісь інтерактиви в чаті, якісь цікаві команди, якісь. О, я і зробив, послухався. Бо я й сам хотів це зробити. Там, походу, в цьому стрім елементі можна і рестрім налаштувати на тій платформі, але я ще не дивився, бо там все англійською, тут мені трохи важко зрозуміти все, але зрозумів. Теж Розберусь. платно чи безкоштовно? Я не знаю, мені треба подивитися. На днях десь ще хочу зайнятися трошки оформленням новим. Трохи поміняти всякі листівки, приділки, оці голосові, звукові, додати якісь звукові сповіщення за оці фали, які ви там просираєте в автоматах. А ні, ніяк не можемо назбирати, щоб щось просирати. Тобто, Та бо ви їх зливаєте. так. О, хтось постукав. Девред, молодець. Якби вигравали, це інше. Хтось виграє, ваш шибеник виграв. Та ні. Вон 200 да. поінтів. Да, до цього добре грав. Ну, це... Лавр, я можу вам нарахувати Ні, будь-кому не по 1000 цих. Я й нараховував тоді, коли я нечайно видалив у всіх поінти. Не є великою проблемою. Є так не цікаво. Ні, Девред, там ж зараз кадешка в тебе хвилина на цей. Ёжик Женя! Там хвилина КД на ту штуку. Я зроблю більше, щоб ви не просирали гроші. Здоровенькі були. Привіт, внучок, привіт, дід. Салам, салам. Зараз туди до банкомата скину гроші. Так, що я собі каву робити і буду сидіти в чаті і паралельно працювати. Гарного тобі дня. Плани вогонь. Дякую вам. І одне, і друге. Чекати покусити. Бонусом. Дякую, дід. Гарну маску маєш. Якщо що треба, якщо допомогти, питай. Я там бота запросив, якщо він не зайде, я ще раз гляну, що там Потім, треба, що він потім прийшов. налаштуємо. Дякую, Лав. Да, нема питань. Все. Чао, какао. Всього гарної гри вам, хлопці. Поїхав я Ганджу Бас продавати. Давай. Давай, гарної гри. Там начебто індивідуальна КД хвилина. Вам нічого по квестах не треба? Та ні. Якщо щось, то біжіть. Бо вчора я палатку задиспавнив нечайно. Ні, вазонок точно мені не треба. Хорошо. А, Що, на буде базу тобі- поставиш? Там бачу скільки вазонів. Так, такого ганджубасу в тебе ще немає. Вчора, коротше, купив палатку автомобільну, знаєш, таку гарненьку, думаю, поставлю гарно. Поставив, вона трохи криво стояла, зняв і палатка зникла і все. Потім поставлю. Якщо щось буду туди складати для новачків книжки і ще всяку таку тему. Добре, все, гарної гри, погнали. Так на тобі для новачків книжки.
Можу ще й таку книжку скинути. Давай, пригодиться. Став. Все на все добре, якщо щось на зв'язку. Давай, Давай. будем вышить. Я по інерції збираю вже. Мені не треба, у мене тканини є десь 18 штук. Хибеник, не зливай, блін, бали, ти що?
Гарного тобі луркання. Сьогодні по планах до 14:30 грати в Days, потім перерва, хатні справи і о 16-й Sinking City продовжимо. Десь до 20-ї до 20:30. Бо на 9 годину заплановане вимкнення. Ну так. Ну, в Дискорді я типу буду писати, старатись кожен день. Що там по стрімах, що як. Давати інфу, бо пора вже бути нормальним стрімером, а не поводитися клейно.
Нам треба для переплав. Значить, молоток.
14, 15, 16, 20, 24. Є. Класно. 40. 65. 80.
Що мені ще треба туди закласти? Тут 100 на один магазин іде. Один. Два. Треба ще 170 металу. Trade Frontier. Там вам, якщо треба якісь ті медицина, ще щось, то можете під'їхати. Можемо за щось забартерити. Тут вибору трохи є. Можна подоповнювати вам і баклажки, і шприци там окремо десь складені. Головне було би бажання. Не знаю, там новачка маю, чи скільки треба. Якусь певну кількість маю. Блядь, виграв.
буде оновлення моду Greenwood Vehicles? Та ти заїбав, на що ти всі поклав? Треба було половину ставити. О, маньячок, привіт. Заходи в Discord. Говори. Що за таблетки? Ну, які-небудь балони. Які-небудь балони, може якась конопля. Пару пачок, небагато, щоб досадити, щоб добити там ці пакунки. Все.
Боже, який смачний чай. Ні, Last of Us буде після проходження The Sinking City. Завершу Sinking City, почну The Last of Us. Greenwood, ну, можна сказати, що пройшов. То, що хотів зробити, то зробив. Зараз певні нюанси і все. Ой, добрий чайок.
годин 300. Ще 10 цих штук.
дуже погана якість, чи що, бо я щось не розумію. Може така музика просто? Така музика, напевно. Так, мені треба 2 пачки S1 в нормальному стані, щоб були. І 3 пачки Black Frost.
Тук-тук. Здоров. І знову в шльопанцях. Таке? Давай я подивлюсь, скільки тебе таблеток не вистачає. Дивіться, що тут у нас є. Так, бачу, що десяточок пішов, ібупрофену не було. Не особо багато то таблетками я докину. Це ті, що в радіації десь там шукати треба. А ні, я так знаходив. Зараз я піду подивлюся, там є майже зібрана аптечка. Так, яких тут таблеток не вистачає, дивимось. Біля жовтеньких. Амбіктам не вистачає в тебе. Потім тут не вистачає Вікасол. Актемінол. Ромбіопентал не вистачає. От якраз тих 4 їх. Вони взагалі не попадаються. Я от в оцю аптечку, то що назбирав, це що було на першому серваку. На цьому взагалі їх не попадається. Ну там одні таблетки я лише тобі докинув, ібупрофен, все решта в тебе є. Та й на тему добре. Дякую. Там ще хтось вас збирає ці штуки? Ну так, ще Максим. В нього так само нема цих таблеток, чи в нього там може більше нема таблеток? Та в нього трошки більше, ніж у мене. Угу. А баклажки всі все подозбирували, так? Так, баклажки дозбирали. Ну, як він буде, то приїдете, що подивитись тут в почті. Може буде ще щось, що треба. Окей, дякую. І по шприцах, там, якщо теж треба буде щось тут. Шприци є всі, новачків є теж ще декілька штук. Так, подивимося. Так, ми новачків з дропів позбирали. А, на дропах падає. Так. Може, слухай, може треба на медичних чи на звичайних дропах? Бо то попадається мені медичні. попався там, де куча магазинів було, куча прицілів і новачок в додачу. Ну, може поїздіть по дропах, подивіться, може там будуть таблетки ці Ну, падати. стараємося. Але якщо їх не буде, то треба писати, бо деколи після оновлення якогось моду злітають спавнери і деякі таблетки не спавняться. Так було з таблетками. Боже, як вони називались. Ну, коротше, з одними так таблетками було, що ніхто їх не міг знайти, взагалі ніде не було. Угу, зрозумів. Можуть бути і з цим такий прикол може бути. Ну, подивлюсь, що щось Побігаємо вирос. там, якщо не буде, то будемо писати. Угу. Ну, якщо щось, то я до 2 години ще буду онлайн. До 2:30. Окей, гарної гри. Тобі теж.
Не судин одної пачки. Зараз повернусь.
Ой, блядь, зараз би згадати, скільки йде на пачку. 16 шишульок іде. Чи на цілий брикет треба 32? У нас буде 20, 30. Буде 3 куща, тут буде 6. Буде 13, не вистачить. Ой, не тут. Треба ще. Три зернятка треба. Блекфроста. Три Блекфрости треба ще. Будівництво. Не побудовано. Ой-ой-ой. Зараз покажу здалека, що було. Ось так. Так, порахуємо. Треба 2, 10, 20. Десять, 15, 15, 17. Це буде цілий брикет. Ось з середини, Валери. Тільки я казав, треба 17 посадити. Чи ні? Ні, 16 треба посадити.
Так, тут 6 і плюс скільки там 3 насінини.
Привіт. Здоров. А ну, покажи, что тут ты имел в виду за приблуду. Яку саме? Ну, ты там сейчас. Про коноплю, то що я писав? Сейчас, куди упали ці гроші. Чи про цементи для бази? Не, раз фиолетовая, то я все понял, да, что за конопля. Ну, давай так, если мы увидим, то... Ну, мені, розумієш, не вистачає добити. У мене 10 запакованих, 3 я посадив і 3 треба ще посадити. Щоб зробити. Горілки не треба, маю 2 лишні. Блин, ну, я деньги не брал с собой. Ви там ще креслення не знайшли часом на цього, на уранового? Не, мы сегодня пойдем на Тисы. Ключики ще є, треба ключики, може. Не, пока не хватает. Это дедав столько, блин, что это. Там мы вчера, в принципе, не ходили на Тисы, ни на Каменск. Ходили по квестам. Угу. На Сейчас квести тоже щось надо треба. 200 этих... Ну, от Да мені не треба. надо 200 зеленых морд набить. Тепер шукаємо. Ну, морди на, ці на зелені, СЗ можна зеленоголові. набити зараз старт їх більше. Ну, десь. 50 штук. Ну, я більше набивав. Там 3 рази можна їх зловити, якщо дуже правильно все зробити. По 3 рази по 24. Старта. Угу. Мы вчера, да, 2 раза 52 штуки набили. Угу. Все, добро, тогда спасибо. Сколько за горелки мы тебе будем должны потом с Макс за это? Ну, може будете мати ще якісь щось. маленькі балони. Мені не хватає, зараз скажу, 180 металу треба наплавити. Я понял, бо всі для крафта у Максимуса там в машині ми храним. Ну, бери поки що горілки так, щоб я їх не просрав. Так. Добре, добре. Щось ще треба, може, з матеріалів, бо я вже докрафшую те, що мені треба, і все, і те розпродую. Ну, це Макс зайде, ми побалакаємо з ним, що там і як. О, я І маю- вже зв'яжемося з тобою. От подивись, просто тут, от сюди подивись, може молотків треба буде більше. У мене тут 3 горілки, 3 плоскогубців відкладені на крафт. Можеш бочку подивитися. Можу, як треба, будуть молотки, там ще щось. То кажіть. Жовті кейси, не знаю, чи комусь треба, теж є. 9 штук. А по чому жовті кейси? Пропонуй сам ціну, я не знаю. Мені їх треба просто сплавити і все. Все, я понял. Мы тогда побалакаем с Максимусом по цене и все, и зв'яжемося з тобою сьогодні Ну, ввечері. можеш взяти зразу кейси, бо я тільки до 2:30 буду сьогодні. Ну нічого, ти ж ще будеш заходити. Ну, завтра аж буду. Бери кейси поки що. Ну і все. А, блін. Бо я потім піду грати, стрімити The Sinking City. То треба його пройти, бо після Sinking City буду грати в The Last of Us 2 частини. Хочу Понял, добре, поробити все. Тоді завтра вже зв'яжемося, тоді сьогодні навряд чи ми вспіємо, поки Ну, Максимус якщо встигнете, то я ще буду. зайде. Добре, все, дякую, давай. Удачі в стрімі. Дякую, дякую. Ще росте.
Чат, комусь треба і на 50-му калібрі AX-50 з магазинами. Бо я буду виставляти на продаж. Не знаю, поки що нічого не думаю, що ні про новий сервак, ні про який. Я поки що і тут гратиму, розумієш?
Зараз питаю в чаті, хто там грає на сервері, комусь треба AX 50 на 50-му калібрі з магазинами, з глушаком, з патронами, бо я буду все продавати, я їх не збираюсь юзати. А, це все болтовки. Ну, типу, просто може комусь треба магазини, щоб їх, не знаю. Чайку в мене не лишилось. Слухай, бананець, не хочеш здати один квест, помогти мені? Типу на інструменти. Я скрафчу ящики. Може балон впаде.
А може сині інструменти впадуть, а може плаєрси впадуть. Привіт, паучок. Треба з'їздити, чекнути точку в Чорногорську, потім, ну, взяти спочатку на цьому, на Зеленій горі квест, з'їздити в Чорногорську, там буде показано тобі на карті точка. З'їздити, чекнути, потім. Потім на березі, як же ж то місто, в Березіно чекнути, і потім треба скрафтити 3 ящика і відвести на біатлон. Я зараз порахую, скільки мені треба балонів для крафту. Якщо там будуть лишні ці маленькі балончики, то тобі скину. Фіолетових пачок з коноплею нема в тебе? Треба 3 пачечки фіолетові. Добити так цього. Ну я може затримаюсь десь до 3-ї, буду бачити. Накину там тобі, якщо треба, будуть якісь ці всякі. Інструментів, елементів, що хочеш. Може в тебе є квест на шкіряні набори, можу тобі типу, скинути. Ну, зробити можу. За що нагорода фігня?
3 сертифіката Грінвуд. Зелених. То не фігня, то нормальна нагорода. У мене просто є шкіри, є, можу скрафтити набір. Що хочеш. Ні, вистачає, не треба мені фіолетовий. Я ж собі. Бався. Так, 92. 4 пакетика не хватає, сука.
От маю 14 тих. І що, це краш сервака чи що? Хтось проїхав чи приїхав. Оце такий на Волзі валить. Доброго дня. Здоров, маєш мотузку? Треба зв'язати мені руки, бо руки забагались. Зараз я Буває. дам тобі мотузку, зв'яжеш мене. Туди поясню, як це, як переплавляти уран там чи що. Вгору. Ага. Дивись, розстакуєш, скільки в тебе урану є? Основне Ну, питання. 15 є покамість. Так не їх Мало. по 3 штуки, щоб було. В кожному стаці, щоб було 3, 3, 3, 3.
Потім ще докопаєш. Ага, подожди, у мене їх 14. Та у мене десь в машині там ще лежить просто, ну. Зв'яжи, будь ласка, мені Машина руки. там в отак, гаражі. Де я її шив? А, в тебе в руках зв'яжи, будь ласка. Зараз поясню. Там, типу, в кожну комірку в тому плавильному апараті ти повинен рівну кількість поставити. Наприклад. Як? Ставиш по рівній кількості в 4 слота і тоді запускаєш апарат. Так, цікаво. А де ж тоді пропали, блін, грінвудські сертифікати, які в мене в руках забагалися? Похуй, потім знайду. Ага, і тут ураніум. Так, вкладаєш і потім запускаєш. Головне, щоб по рівній кількості було в 4 слотах. Якщо в тебе, наприклад, там 12, то по 3 в кожен слот. І все, і запускаєш. Угу. І він в інвентар скине. Ага, понял. А, бачиш? воно прям з наггетсів. А, і потім береш 10 штук і на наковальні робиш один злит. Ух, йо. Угу. Що у тебе там по медицині? Багато треба ще збирати? Та... Зараз. От така у мене. О, та в- Амінола надо. А в тебе хоча б є ті таблетки, яких тут нема, це ти, напевно, що ще на попередньому сервері зібрав. Нет, я аптечку тільки тут почав був збирати. Я, в общем, медицину тут почав збирати. Ну, бо я тут деяких таблеток не бачу. Пішли, я зараз дещо докину. Так, точно у мене є. У нас був ібупрофен і на букву А. Зараз літак кую. Ой-ой. А то урана стине і потім хрен скуєш. Угу. Ну дивись, я тобі докинув тут того, що в мене є, тільки. Як він називається? Ібупрофен. Дякую і на то. Інших в мене нема. Може у вас там є якісь оці подвійні таблетки? Хоча, От. блін. Та вроді би все з бази. Я всі з бази повитягував. Ну, я тобі кажу, що Ті може вже- бути таке, що десь парадокс налутав, якщо ви на одній базі живете. Бо я скільки тут лутав медички, то тих таблеток, яких не хватало в того фронтіра, то я їх не бачив ще жодного разу на другому серваку. Та мені этот докидував був таблетки вообще. Ну, тут этот как раз яких не хватає, як його. Фалькон докидував. А, ну так вони теж з першого сервака перетарабанили їх, розумієш? То може бути таке, що їх тут нема в спавні зараз, що треба дивитися. Не маєш 4 пакетика для фасування конопель? Не От на хватає. базі. О, а от і є парковка, да? А звідки? Це ж не донатна база, це ж він побудовано. Тут подивлюсь, що та є Йо-моє. цікаво. Так вона і не закрита. Що таке цікаво? В тому то й проблема, що нічого цікавого немає. Ну, от спальні. Що цікаво. Спальник, да. Із цікавого. А, тобі треба оці, як воно називається? Конкрет мікс оцей. Можу. Забирай. Ні, мені він не треба. Я питаю, бо в мене є багато. Може ти там думаєш щось будувати з бетону. А, так куди нам? У нас стоїть дві. Питання. Обміняю злиток урану на банку фарби і на спальню. Як тобі така? Банка фарби, я знаю, кудись надо. Ні, сіра поки що нікуди, вона тільки у фурнітуру, то фіолетова треба буде потім поквести. А спальника у нас всього 4, а нас 7. Єбать. Ага. Ну думай, можу на фіолетову банку фарби поміняти. Фиолетовых у нас есть уже 2. Ну, їх треба 3 на квест. Я розумію.
Ні, сіра мені не треба. От за спальник поміняв би фіолетову фарбу. Пока вместо той фіолетової фарби дайдеш. А я, блін, перед тим як ти написав, що купуєш фарбу, продав Мгм. 2 банки трейдеру. Я теж колись продавав. Ну, хіба вони прийдуть? У мене тепер є багато різної Так же фарби. продав. Окей. Що я тоді коноплю ростив? Треба подовирощувати ті пакетики, що є. Вам, якщо треба будуть насіння, в мене там є куча насіння. Можу А у нас насінь багато, у нас і пакетиків штук 70 лежить. А у нас просто нікому цим займатися. Ну, може хтось і достукається до адмінів, то додадуть їх в продаж, може. Пакетики? Пакетик. Скалістам пакетики будуть продавати, Ну, хай продають. якщо на то пошло. Я не проти. Щоб можна було займатися. Ну то да. Так, ну, дякую. Тільки, а от де Що взяти де? взяти ну, печ для виплавки? Самому скрафт. А як вона крафтиться? Ой, зараз. Я зараз вгадаю. Пішли, я візьму пару листів металу. Пробуємо А, з скрафт. металу? А зараз я. Якби ж то я пам'ятав. Так, листи металу. Потім що нам треба? Нам треба ще залізна руда. Коротше, треба Iron Nugget 5 штук для того, щоб наковальню скрафтити і доски. А оце зараз спробую скрафтити пічку. Крафт. Не знаю, що це таке, але зараз скрафт. Урний. Должно бути. Опа. А, от якраз печка. Угу. Да. А там треба, коротше, 5 цих перероблених 5 заліза і дошки об'єднуєш і наковальня робиться. 5 або Розумію. 10, я вже не пам'ятаю. Я порахую пакетик. — 60. Номадом балуєтесь? Є номад. Що саме номер? Конопля? Да-да-да. Багато маєш його насіння? Одна. Ха, та одна не вирішить. Один кущ. Не, ну так, на, просто так, я все равно їй не займаюсь. Тоді я тобі можу насипати насіння, забереш, бо я більше, напевно, вирощувати не буду. Можеш забирати насіння. Крім в пачках. В пачках то на розпліт, то що розпаковане можеш все забрати. Та ні, я не буду забирати. У нас в самих їх, я ж кажу, там пощебочка закидана. Я понял. В Біблії фармили, коротше, і нічого не випадало. Вчора поїхав битися, де? На замке. 4 ведьми, з 4 ведьм 2 Біблії. Нормально. Так, мені треба 4 пакетика. 4 пакетика. Зараз приїду. Не хватає, розумієш, щоб 2 повних брикета забити. Все, і забудь про цю коноплю раз і назавжди. От я за всю гру, що грав отут, от це все, що я вирос. Ех. Ну, нормально. Ну. Що я, коротше, садить? Тільки
Ага, ти тільки обережні, а то накриють ще. Угу. Зараз з мигалками з усім будуть. Так, це скільки нам треба? Нам треба посадити, якщо ми садимо 12, це буде 24, ще 12, 24, це буде 48. Ще до 24, 60. Коротше, 3 посадки треба зробити. Погано, що вони не додали в продаж персональний гараж, щоб людина, яка побудувала базу, могла гараж собі поставити. Але, типу, умова, що там на базі прописано більше 4 людей. Так, що там питав? О, хто-то приїхав. Бананес приїхав. Здорово, що ти як? Ти що маєш доброго? Та це як вез взяв на Так, а ну подивимося, що На тебе коробки. можна вкрасти. Угу. Бачу, фаршем промишляєш, молодець. от тільки що 4 корови знайшов, переробив, а то весь багаж робив забити. Бігорошок, бачу, треба, так? Візьму в тебе одну флешку цю послухати. Ох ти рчанки. Куди я дам тобі зараз, що там тобі треба? Горошок докину. Треба буде, щоб ти подивився в шафці, бо я, коротше, забагувався був з цими, з
сертифікатами, я міг би тобі й сертифікатів дати. От тут візьмеш горошок, подивись, що треба, там сокира треба буде на квест. Угу. Що треба, то і бери. Патронів тобі не треба 50-го калібру, бо я продам всі. Та 50 можна. Магазини на 50-й калібр. Які в тебе штуки. Та магазинів в мене 2, по-моєму. Та я... На, розряди магазини. Чекай, там один якийсь покоцаний. Такой. Я просто і так буду продавати то все. Ведіть. Глушак, може, треба. Та ні, є. І ВД-40 не треба, я 2 штуки знаєш. Тобі треба буде 1 штука по квесту. Ага. Потім гравцям хтось буде питати, продаси гравцям. Та й все. Так, набори я маю тобі зробити, да? Ящик. Ти вже типу побував там і в Чорногорську, і в цьому? Ну, у мене є квест на ці, як він там називається, потрібні інструменти. Ну Да. так, тобі треба відвідати спочатку Ящик. Чорногорськ, потім що там, Березіно, потім крафтити ящик і потім відвести ящик. Якщо ти ще не був в тих місцях, то це, я можу тобі зразу зараз скрафтити, щоб ящики були. Зараз скрафчу заодно набір повний цього. Так я просто дивлюся на квест, він мені одразу до Марічки з ящиками відправляє. Точно, не відправляє тебе до цього десь. Чекай, де ті шкіри? Ні. Знайдіть цвяхи дошки, зробіть 3 Ну ящики. от, знайти цвяхи дошки, це якраз в тебе має відправляти тебе в Чорногорськ. О, твою мать, хто так несеться, зараз ще позбуваєшся. Коротше, зараз ріш. Березано пише. Да. Так це треба робити, чи просто треба. Треба просто приїхати на ту локацію і все. Здоров, бандити. Щось. Так. Thank you very much. У вас не буде часом пару пакетиків для фасування коноплі? Не вистачає, щоб брикет добити. Ні, такого немає. Ні, шкода. Всі тратим сразу. Молодці. Може ще щось вам треба, молотки, пилки, може базу будете з цементу будувати, до хіра є цементів тих. Та ні, дякую. Ну, якщо щось треба, то пишіть, бо я. Мені лишилось скрафтити Негіва і все. Буду вже потім чилитись. Це урановий, да, ти хочеш? Ну, скрафтити спочатку звичайного, а потім вже уранового. Тут треба зараз буду робити квест з ящиками, то може балони випадуть. Бо балонів 0. 0,0. Так тебе ж команда велика. О, всі розійшлися, я один граю. Все, нема нікого. Хтось пішов в пої, хтось пішов в The Division, іншого робота. Того ж нема. Інший грає в Counter-Strike. Нахуй йому той Days. Все, сам. Зрозумів. Окей, добре, хлопці, якщо щось треба буде, то пишіть. Так, добре. Тебе що, вже поношений AX? Можу тобі дати новенький? Може, Ні, якщо- то не X, то є варта, я його перемкнув. Дофіга ремок. Окей. Тут, якщо щось треба буде там по квесту або ще щось, якісь там фігні. 240891 пароль. Що я мав тобі зробити? Голова не варки. Ага. Так.
Якщо ти не проти, я швидко кину коноплю, бо вона довго росте і ящики зараз зроблю. Да, давай. А, і шкіряні набори я тобі мав зробити. Угу. А що ти казав, десь в тебе забагувалися сертифікати, щось треба було глянути? Тут треба буде подивитися, де вони. Я тобі зроблю цю штуку, ти ж знаєш, як їх робити. Скинув, зараз дам набори з корняка. Походу 1,5 набора треба. Ну там по одному треба. Береш скорняк, береш одну шкіру, перетягуєш на скорняк, крафтиш спочатку рюкзак, потім наступне прокручуєш вниз. Ні, просто. Е, Да, я знаю. Це Я лайфхак. просто там, лайфхак. Ага. Понятно. Угу. То так чуть-чуть більше скорняка йде, але чи може і не більше, може однаково. Ну, Я- я однаково по 10% забираю. Ні, там на куртку штани багато забирає. Ти вже базу собі якусь поставив, палатку, там ще щось. Ні, ще нічого стало. А що не вистачає, щоб поставити? Та палатки, мабуть. Я так кірку знайшов, точилки знайшов, кувалда, лопата, все є. А ведмедиків маєш трохи тих, що треба? По-моєму, один у мене є. Ну там Але в я палатці потім можу не взяти знаю, ще там. один. Ага. Та й палатку, якщо щось там по 20, по 15 тисяч, їх наче хтось продає, то недорого. Головне кодлок, щоб був. Тут у нас. На тобі ще футболку на 100 слід. Все, ящики я тут тобі зробив. Що тільки 2? Чи ти один вже взяв? Я один взяв. Можеш на машину кинути, в тебе там 2 слота є під цей, щоб не займало. Я зараз швидко перезайду. Гляну сертифікат.
Отже, вони й пропали на. От кіцюнь. Кіцюня. Так, дивимося за сертифікати. Угу. Уй мені. Ні, є сертифікат. Скільки в тебе загалом є сертифікатів? Скільки в тебе є сертифікатів? Сім. Сьогодні ще 2 скрафтити, 9. Ну, за шкіри дадуть тобі 3. Ага, о, так. Скільки загалом Шкіри. зараз буде цифра? Знати, скільки не вистачає. 21. Ще 100 перекрафтити треба. А, ні, я вже перекрафтив. Ти квест на цього, на голову крота здавав? Ні, я взяв тебе голову. От, якраз буде ще плюс 1 сертифікат. Ага. Плюс 3 там буде, то це скільки у нас? 24, 25, плюс ці 26. А тобі ще кейс на 100 слотів. Точно. А я би в тебе, коротше, за це забрав би зброю, яка продається на цьому. Ну, по ТСР ти говорю. У тебе грошей скільки зараз є? Я можу тобі продати по собі вартості холодильник. Ні, ти мені вже стільки надавав. А, холодильник. Угу. Не, на 1100, по-моєму, десь було. От він якраз соточкою коштує, можу тобі його продати. Да, давай холодильник, то дуже треба. Зараз переставлю тільки м'ясо. Пакетиків для фасування в тебе нема часу? Пару штучок. Ні, ото все, що є. Буду на цьому. Гляну в інших тачках. Можливо, поки тільки там не було точно. Ну, якщо що, це буду на базі, типу, бо я хочу порозпродати ну, все, щоб не якось- збирати гроші і на скалік потім поїхати купити там пулемет. Ага. Ну, я тоді зараз ще на Березіна здам ящики і відпишусь тоді, що там. Окей. Ну, надіюсь, що тобі впаде балон або синій інструмент. Ага. Бо я ще не знаю, чи встигну з'їздити сьогодні продати, поки довирощую коноплі. Що вона там? Росте.
Поскидай зразу м'ясо з машини в холодильник собі. Може щось треба буде тобі з інструментів, подумаєш. А. Ти горошок взяв Да, да. з палатки, але не лишай в машині, типу в собі носи. Бо в машині пропадає, коли ставиш в гараж. Ну і тобі треба знайти чорний афак ще. На квест буде. Але то вже до квеста поки доберешся. Але все рівно треба. Кого чорний? Чорний афак. А, да. Короче, ця пушка коштує 1000, я в тебе її конфіскую, щоб вона в тебе місце не займала. То, блядь, займає Ага, пів машини окей. місця. Це тільки що за квестом на ЗГ їхав, там ці 3 корови стояли і Угу. хілікраш. Тобто я коров порізав, на хілікраш воно валялося. Коротше, подумай, що тобі треба з інструментів, може, то я тобі скину. Ну, з інструментів, що в мене плосколиці є, молотків в мене нема. Пилки в мене пару штук є. Чисто для крафту, мабуть, тільки молотків, я не знаю. Ну, молотки на крафт, а якщо будеш будувати щось, то можу дати тобі маленьку сокирку. Хоча то в ній не проблема її знайти, мені Та здається. сокирки в мене є, я не знаю. Вони там по 1000 подивився. Ключі для перевертання машини треба? Та один можна, в мене був один, я вчора в заборі застряв за руїною. Ломіки не треба тобі, може будеш десь на ЗГ сейфи відкривати. Скільки хочеш, можеш взяти ломіки. Та в мене ще 3 штуки є, я думаю, поки що вистачить. Поки я роздаю, бери. У тебе ж є запасні машини, лишиш в машині, ти все. От тут скільки хочеш, скільки бери ломіків. Хоч лопату візьми, фотки відкопувати. Лопата є. Я вже сам продавав, я їх 4 штуки знайшов. Пожежну сокиру з палатки забери, вона тобі треба буде на квест. Ага, там на квест треба було. А, 2 штуки треба буде. Тільки там тобі не вистачає до рюкзака. Де там? Сертифікатів? Ага. Де вони є? 21. Ага. О, Потім десь. Що дякую. Коротше, щось. Потім розрахуємося за сертифікати, бо то, Окей. то і хлопці збирали. Ну я тоді все, що залишиться, я там віддам. Окей, добренько, я тоді поїхав Так, в цей квест. Ящики я дав. Шкірні набори Да, є в ящики. тебе. Ну, коротше, добре, я ще буду до 3:30. Ага, Все. окей, домовились.
Я вже. Ну йди їсти, алло, блядь. Здоров, білий, здоров. Хотів тебе запитати, пакетиків у тебе часом нема для фасування коноплі? Ніби ні, тоді я останній був тобі віддав, що 16. А балончиків поки не якихось знаходив. не маєш? Ой, щось в тебе з мікрофоном якісь справді. Газових балонів. Так. Є 2. Візьми в машині. О, заєбісь. Лиште ще один балон. Цікавого можна спиздити. О, в тебе добре, що є факт чорний на квест. Я тебе хотів запитати, чи він в тебе є. Дивись, ти здавав вже квест на нехватка інструментів? Ні. Я ще цей не здав, що ти мені вчора давав на ті консерви. Ні, це типу тижневик, який можна виконати. Треба з'їздити в Чорно, в Березіно і 3 ящики відвести на біатлон. Не хочеш його зробити? Може випадуть сині інструменти або балон випаде. Щось в тебе трошки мікрофон. Десь А може. тобі... Кажи. Не чую поки що то, що ти говориш. Можливо, з мікрофоном проблеми якісь. Коротше, якщо можеш, пиши в чат, я запитаю. Якщо хочеш зробити цей квест, я можу тобі зараз скрафтити ящики, ти поїдеш здаси. Якщо буде балон,
то, типу, даси мені балон. Якщо будуть сині інструменти, то сині інструменти даси. Якщо плоскогубці будеш, то продаш комусь з хлопців 1000 за 50. Якщо підходить, то я зроблю. І шкіряні набори, чи ти здавав цього тижня, можу тобі зробити теж. Алло, алло. Або напиши на стрімі, типу, чи робити тобі ящики, чи будеш робити квест і за шкіряні набори, бо. А зайди, давай. Алло. Да-да, чути? О, чути, то щось не знаю, що це глючить. Ну, чи ти робив з шкіряними наборами, тобі 3 сертифікати за то дасть. Можу просто тобі зробити. А? Я ще нічого там не робив. Окей. Ні інструменти, ні це. Ну, то можу тобі і ящики зробити. Там, якщо лишаться оці для плавки маленькі балони, потім що я скрафчу, то я тобі їх можу скинути. Угу. Добре. Ну давай тоді зараз цей от шкіряні набори зробиш, а я ящики за той час скрафчу. Куди? Чекай, в мене шкіри там, треба тільки скорняки взяти. Патрони 50-го калібру тобі не треба? Ні, я буду- нема такої зброї. Хай, бо я ще й в гру говорю. Да-да. Так, два скорняка тобі треба буде, і зараз даю шкіру. Так, тут вже майже виросла канапелька. Ти ж знаєш, як крафтити, так? Ще ні. Ну я думаю, зараз зрозумію. Зараз. Де там шкіри впали? Ну, хай лежать на землі, береш скорняк в руки, Угу. перетягуєш на нього шкіру, крафтиш, там буде першим скрафтити рюкзак. Потім Мгм. наступна дія, прогортаєш коліщатку вниз, крафтиш, там наступна буде капелюх, потім куртка, потім штани, потім взуття і жилет. І так крафтиш. А я пішов крафтити тобі цей ящик. Надіюсь, що з 3 людям комусь той балон випаде, а комусь той випадуть сині інструменти, що мені одні ще лишились. Ну так, може комусь повезе. Я тут трохи розгрібаю хатні оці всі приколи. Ну тобі зброя на 50-му калібрі не треба, ні? Ні, ні, цього достатньо. Що це я таке крафчу? Так, гуд. Все. В машину тобі кладу ящик. Угу. П'ять секунд. Який тебе сьогодні нахвалив, що ти не пісяєш по ковриках. А, то я коту. Чи щось. Це я зрозумів. Так, все, скинув все в цей. Ти собі там вже базу відновив, поставив все. Ні, ще. Ще поки не сильно потрібно, я в машину скидаю все. А, ну так те дві скільки машин. Да, там, ну, з саркою 3. А, ну, тим більше. Опа, все, я пішов збирати урожай. Угу.
Хапає, розумієш, 4 пакетики, щоб рівно запакувати все, що є, і більше не займатися коноплею. Так, можеш шкіру вже забирати. Я ніби все скрафтив. Так, що там 4 лишилось. 4. А можеш собі забрати її на наступний тиждень. Збережеш ти все. Щоб не дублити там, не от. То я поїхав по... А в тебе інструментів нема? На... Яких? Як цього? О, ящики в кого інструментів. Я вже тобі в машину кинув. Ага. Це тобі на 2 тижні хватить шкіри, лише по 2 скорняка будеш знаходити в тиждень і здавати. Там і репутації чуть-чуть насипай, і ще там щось. Це зараз до мисливця з'їжджу. Там горошок не пропав, ні? А я його тримаю в себе в рюкзаку. Добре. Біблію, походу, ти вже здавав, якщо ти вже на Алькатрас. Ой, на Алькатрас, на скалі ходиш. Угу. Тобі просто там в чорно тобі відображається, там включиш мітку на карті, буде видно куди, а потім звідти в цей, потім зразу на біатлон можеш поїхати здати. А я хер зна коли. Може сьогодні встигну, може не встигну. А ти що з інструментами маєш робити? Ну мені треба сині інструменти, щоб скрафтити магазини на неї. Ніхто ж мені не хоче продати. Ага. Ну нема кому продати, то я вже типу треба металу доплавити на них і цього. Двоє інструментів. Що мені одного продавав, то казав, що на тисах ніби знайшов цей магазин. Ну, так то воно так. Напевно, дуже рідко випадає. Ні, просто туди треба частіше ходити, розумієш? На першому серваку туди часто люди ходять і там легше купити. Сині інструменти легше купити, а тут кожному треба, кожен щось хоче скрафтити. І все. У мене от червоних, наприклад, дофігіще, ще десь там штук 15 валяється. А сині я знаходив в літаках, оцих, що падають. 2 рази. І все. Ага. І більше. А, і в Джигернауті знаходив 1 раз. Але мені щось неохота бігати туди їх стріляти, бо не завжди воно щось там падає. Ну да, розумію. Зараз поправдаю все, покрафчу. Домовлюсь з хлопцями сходити на скаліка до трейдера. Я порахую, скільки мені грошей треба, щоб я купив всю зброю, яку там хотів купити. І все. І сервер буде пройдений. Можна буде десь колись заходити, почилити. Ти там в чаті ще в казино не грав, ні? Не. Бо я подобавляв там люди зливають бабки. Ну як бабки. Бали зливають. Ну, там... Вчора бачив, там двіжуха така була в чаті. Ага, що навіть бились. Немає як щось писати. Хай, ну, типа, є чим зайнятися хоча б, знаєш. Не скучно сидіти. Ті модератори між собою бились. Битви влаштовували. Я так і не бачив, хто там найбільше з них перемагав. І... Багато повигравали. А то ж, типу, ті бали потім я маю ще доробити, щоб їх можна було на замовлення музики пускати, на замовлення гри, ще на щось таке. Так, поки що ви розважаєте. Так, Self-Lover має 200. Угу. І втратив все. Лавер, та не грай, бачиш, тобі не везе.
Добре, білий, я пішов чилити на цей, Мгм. щоб на вухах не звенів. Я як зроблю, то цей під'їду. Та напишеш, або якщо мене в грі не буде, то напишеш в чаті. То мені вже сьогодні то не горить, бо я вже розумію, що я сьогодні то не встигну зробити. Угу. Добре, Гарної гри. давай тобі також. Відпочинь. Стрибнув. Маніачелик, ти не хочеш зайти в Discord, потрендіти трохи? Ну і що? Ходи собі. Будеш мати час і натхнення, подобавляй якісь нормальні звуки в цей Discord. Без отих моїх тупорилих сміхів, головне.
по 100. Тих треба. Треба 240 метал. 260 метал. Опа. У мене ж десь ще лишалось 30 металу. Куди я його засуну? Це буде 200 метал. Я не можу знайти, куди я метал кинув.
Блять. Реально не пам'ятаю, куди кинув я той метал. Добре, то мені треба по 200. Чекай, якісь тут. До 60. 8 пушок. Не срати! Блять, налякав на. Що ти там, як Кінжанович? Як діли? Ай, що тут складно в тім житті. Бачу, я вам там нову роль зробив в Дискорді. Тепер не мавпочка. А хто ми тепер? Ти дивись, яка в тебе роль. Орден Манхав? Там пару людей в ньому. Ти, Лавер, ну, походу і Спайдер. Все. У вас типу адмінські, там всі права, просто я зробив окремо. Розкидав там всі ролі на дейзерів, на геймерів, на топ-хатерсів. Як там називають. Вау, цікаво. Треба, знаєш, яку роль? Чекай, еліта. О, еліта чату. Я собі. Ей, може запитати, може ти хотів би щось якогось бота додати на сервер для чого? Там я Лавера попросив, щоб додав покемонів ловити. Ти знаєш, який це спам буде? А й що? Там буде окрема собі, блядь, чат-кімната для того. І спамти. А що там, просто їх ловити треба і все? Чи як можна там, Банани, ніякий не битися секретний з іншими Discord, людьми ти сам- можна чи не можна? Якщо не можна, не цікаво.
Попробую, чи можна цього бота туди засунути. Щоб ви там бились. Та, Мало на твічі, тут- то й там ні, будете бити. ні, нехай буде тільки на твічі. Там вже Discord не цікаво. Там нема такої інтеракції. Тут ти дивишся і це. 25 повідомлень і спавниться покемон. То перший спіймає. Та ну його в піню. Це 25 повідомлень точити одиничок, двоєчок, троєчок, щоб типу спіймати покемона. Це ж спам просто жорсткий дуже. І, може, якісь інші цікаві боти є, просто інтеракції з мембером. Це цікаво. Треба трохи оживити просто Discord, розумієш? Ти не розумієш. Саме. Саме так. Я сьогодні лаверу віддав 9 тисяч своїх балів. Ну, типу, в мене було 4 з чимось і виграв. Просрав на це. Зараз, блядь, тупо фіу! А який там шанс? Бо я вчора 3 рази кидував all-in і 3 рази профукав. Зараз скажу тобі, який там шанс. Так, це у нас воно в лояліті. Там не 50 на 50. А? Там не 50 на 50. Ні, там не 50 на 50. А, ну то все, казино завжди виграші. Перше правило казино. Що це у нас рулетка? У нас 45% шанс перемоги. Я то думаю, що мені, блядь, не везе. Мені би навіть з 50-60 не везло. Я би це зливав просто. Я не буду ставити більше. Та ні, треба. Всякі оті, що міру оформлять в компанії. До лаверу вже то не везе. вообще. Короче, флешка, ох ти, рчанка якась. Угу. Я бачив. Там на цьому скоро чекав. Добавили 2 флешки. Ягеря і. А що приїхав? Як я казав, треба 100 це 5, а мені треба 360. 15, 17 столів проходить. А на 18 стволів розібрати мені що треба? 2 великих і 1 маленький балон. Блять. Ще так хотів пограти отой, як він називається. Sinking City, але часу вже було. Ну, сьогодні в мене до 9, Добре, що ти але нагадав.
У мене Що ж нам? вимкнення, блін, скоро. Як скоро? У мене з 17 по 19 вроді вимкнення на південь. Ну я десь по 8, по 8:30 буду грати. Зараз я подивлюсь, коли в мене вимкнення. Я так і не поняв, що це за байда сталася. Що це за вимкнення, блядь, почалися? Блять, я забув, що в мене Viber вантажиться. Вже завис. Ой, вже завис телефон. Ага. Не подивлюсь. Перестали типу, закуповувати енергію за кордону чи що? То... Тому і вимикають. Бо бачу, типу, що вимикають в день один раз 4 групи, на другий день інші 4. Ось. Угорці ж заблокували постачання електрики. Ну, екстрено. Але... Ми во Львові ще до угорців маємо. Так. А оскільки треба хвилин, щоб завантажився додаток Viber? Підрахуємо. Підрахуй. Жесть! Ура! Я щось побачив, добре, зараз ще. А зараз поки відкриється чат. О, відкрився швидше, нічого собі, відсутнє світло. Черга вимкнень. З 21 до 23. Ну, типу, я зараз хочу ж якраз і запустити нормально, щоб цей. Пограти до 8:30. Або там майже до 9 пограти. І потім вже стрімати після 23-ї не буде, ляжу собі спати. Заебись, бананес. В Лавера взагалі вимкнень сьогодні нема. Хорош. Тут щось добре. Коротше, бананес, буду тебе чекати з інструментами і з грошима за холодильник на цьому, на базі, напевно. Або завтра вже. Але ліпше б. Блять. Зараз і мені впадуть сині інструменти, і білому впадуть, але ліпше б впали балони. Дуель, Селф-Лавер 60. В тебе вже 60 має бути. Давай, Лавер. Дуельку. Йоп твою. В дуельках вчора ти не бачив, як я в чаті писав? Жан, я мав коли дивитися туди, я, блядь, вчора пиздився з усім, що бачу. Кажу, бать. А? Тобі адресоване повідомлення було. Кажу, бать. Мене відхуярили всі, хто може. Всі гроші просрав, коротше. Треба ото на бінти і на аптечки трохи балів. А ти проігнорив. Кажу, віддам, коли буду в Сахарова. Продам арти зі схрону. Голова чу цього. Ти про що, Ти блядь? таке пропустив. Ми Блядь, вчора в чаті. для того, щоб не Просто пропускати, всі- є виділити моє повідомлення з Так звуком. я так і зробив. Ти Не- все одно Не було нічого в чаті, я не бачу. кажу. Бать, займи. Віддам, коли хабар збачу. Можу тобі зараз Це не накинути, коментарі. хочеш? Ні, зараз не треба, зараз вже є капітал. Що там, Лавер, ти? Капітал, блядь. О, він в мене дуельку виграв. Поінт. Скільки в мене лишилося? 250 має.
О, Лавер, в тебе теж 250. Пішли, блядь. Дуелитись на 250. У мене скільки поінтів? Все, Лавер бомж. Який патреон, блядь? А який патреон я поінтс написав, блядь? Що це за хуйня? А, контрол. Не везе в поя, повезе в цьому, в Атівку. А в мене 510 поінтів. Як там передати поінт? Та й виклич он Лавера на дуель. А в нього нема. З Викликай. чим він буде, Пішли. блядь? Мене на дуель викликай. Ні, ніхуя, в тебе є поінт. Я лаверу хочу скинути гроші. Поін. Що там треба Ну, зараз- писати, блядь? Буде бити мене і виграє в мене. Поінт. 500 має. Give. Напиши просто знак оклику give set flower і суму. Покажи. Використовує. Ти копіпастиш. Що я купив пастю, блядь? Що не так? Що? Пиши знак оклику give. Ну, Собачка, self-flower, виділяєш його, нажимаєш і пишеш поінти, скільки? 500. ах, я хочу всі віддати, я йому так віддавав. Всі не віддаш. Треба суму вказати, там all не працює. Це. Ну, скинули всі селфлаверу поінт, а він зараз за один мах їх, блядь, варгне в цей. Він Ну, знов мене дуелить, блядь. Твою мать. Щас я просру, блядь, свої 500-ку. Він буде мати 1000. Він поставить 1000 на цю. Ну, так як завжди, так. Що й треба було доказати? Давай, 1600 через рулетку крути. Ні, не крути. Крути, якщо виграєш, то остать мені віддаєш. За інвестиції. Блять, на інвестиції. Наток мені пику. Ага. Срав 1000. Казино завжди А виграє. що він в слоти їбаше? Я не знаю, в слотах може там менше, блядь. Ну, подивлюсь, скільки в Він слотах. навіть не рулетку заюзав, да. Як там називається воно? Слот? Слот. Тут ще бінго є, О, бінго що так? емоут комбо є. Слот машина. How reach you system B? Я скажу, що підкрутю зараз трошки слоти, блядь. Угу. О, поняв. Якщо. Ага. Зараз перекласти на українською. Наскільки сфальсифікованою має бути система? Нижче 100 означає, що люди з часом втрачатимуть бали. Тобто, ну. Давай поставимо 100. Давай так, добре. Так як там лаверу накинути? 10 Loyalty разів накинув. settings. Я за ногу. Лідерборд. Ну, поки що Христі, Десь. і в банани за найбільше. Так. Та Я мені б'ються ні з ким. бімж. Я вон піду Гікспекіна. 10-ку пограбую. Так, селф-лавер. Якщо він зараз мене не пограбує на мою 10-ку. Так, лавер. Це на тести. Тести там слот машини. Так.
І Вікінжан, де той Вікінжан? Як ти те, що там 0 чи що, блядь? У мене вже походу. Так, вже 0. Уже не 0. Спайдер просто взяв мене, пограбував. В драці чесній. Ще на 10-ку. У мене 0. Нормас, нормас. Блядь, я йому скинув 10 тисяч, він, блядь, 9 тисяч, він взяв всі 9, блядь. Лавер, так, блядь, не всі їбаш, блін. А ну, скільки ти мені скинув? 5. Ти мені 5 скинув? Угу. Давай, рулетку. Лавера зараз знову 0, та? Лет. Ну, я знов програв. Їбав я ту рулетку, чесно. Блядь. Скільки її не крутив, не виграє. Я лавера не можу знайти, блін. Ще мене знайде, ще мені поверни. Дай п'ятерку. Бать, віддам. Я шукаю тут, блядь, що думаєш, так легко знайти? А він лівнув, походу. Відписався і лівнув. Ну да. Бачу, блін. Ні, казино, це, блін, прям, ну. м-м. Чувак, як не грайте. Не Короче, витрачайте. я не бачу ні тебе, ні лавера, блін. Да, ну, може через те, що в нас нема балів, типу. О, бачу лавера, 90 балів має. О, Так, дав лаверу грошей. та дай йому 2 рази, він мені скине одразу. Перекине просто. Гів зробить. Йому може більше накинути. Хто накинув лаверу грошей? Ну, лавер, перевір, скільки там в тебе поінтів. Один! Що один? Він мені скинув 1 бал. От сучка, блядь. Хорош. Лавер, блядь, скинь половину. Тестити. Потестити, він зараз все в'єбе в казино. Потестити. Коротше, Лавер, ти вліз в кредит, ігрова залежність, це все. Виносиш з хати тепер, блін, всяку фурнітуру. Бухтера, блядь. Компуктори продаєш, та закриваєш борги. В тебе жорсткий мінус в світі. Що він там скинув мені? Добре. Тестим. Тестим рулетку. Давай поставимо 2000. 2000 програно. Ставимо 2000. А 1000, які 2, блядь. Заєбусь скидувати. Все. Там кидеха. Нічого не дає, ні? Треба ж налаштувати, бо я бачу, що в рулетці люди хоча б виграють, а в слотах вообще. Чекай, треба лавру віддати. 1. У нього не. О, перш 180 маєш в кінці. 15180. Ой, ну. далі слоти перед цей от. Зате... Слот. Я зараз поставлю КД 0. Ай, не спіши. А, ну, заскамили знову на 2000.
Так, модулі. Це ми дивилися. Це за рафл. За хуйня. О, я виграв перший раз. 1000. За скільки? За 2000. За скільки спроб? Угу. Так, зараз. Там, якщо рахувати зі вчорашнього дня, то забагато. Так, а що це за 0 кулдаун? Ні, поставимо кулдаун 5. Щоб потестити. Добре, давай отако. Ставимо. Так. Ну, пробуй. Sunflower просто. 3,5 тисячі. 4,5 тисячі всрав. 4 рази Sunflower за цей зав'язав. І 4 рази просрав. А от в рулетку виграв тільки що. В слотах знов програв 5 разів підряд. 6 разів в слотах підряд програв. Ну, зараз накину ще лаверу грошей. 7 разів підряд програв. 8 разів. 8 разів підряд. В слотах, коротше, не везе. А де? Скільки у нього там лишилось поінтів? Я його щось не можу в списку знайти. О. В рулетку виграв. 360 Ну, має. Тихо. Все. Челзор, тут не Програв. бачу. Так, give Все, я points. програв, в нього 0 вже. Вже 0. Це username, Ctrl-V. Ти та, 8 разів він слоти зіграв і 8 разів програв. Перевіряй лавер. Ну тут добре, а там. Якщо правильно розумію, дивись, слот машина пише. Якщо менше 100%, люди will lost points over time. Я поставив 150%. Тут ще можна цих емоутів подокидати, які будуть відображати. Блять, ну сука, блять! Ну, справа! А то піздець. Ай, бля. Лавер, тебе треба забанити в Лас-Вегас. Така можливість випадає тільки раз в житті, ні? То йому накинув. Ну, я потім обнулю лаверу, бо там в нього вже дуже дохуя вийшло. 6 ноліками. Так, слот. Ви програв. Скопіювати команду, щоб не писати кожного разу. Слот. Ну, коротше, в слотах я все всираю. Нема виграшу. Може, треба ставити менше, ніж 100%, типу постав 50. Давай, постав 50 зараз. Я їх взагалі відключу нахуй. Підключу бінго, будете хуярити. Все, поставив. Бінго цікаво. Давай, слот з 1000, пішла. Lost. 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 Не спіши, не спіши. Так, все, я вже 10 поінтів. Та, ну, ні, коротше, слотс можна. Слотс можна ценька. Береш і вибираєш їх слот. О, бінго цікава штука. Що цікаво, як вона працює. Що це таке? О, дивись, що я зараз зроблю лавер. Ти що був в рулетку?
Ага. Я там нічого не міняв. Я всрав. Да. Ігрова залежність вона така. Якщо є рулетка, то для чого слоти? Типу, краще рулетку одну залишити, і все, О, типу, да. щоб не. Працює. Не Їжкін вибивало. кіт. О, отримав назад щось. Виграв. Ніхуя собі. Там мод обновляли, я вже і забув. І модс. Ні, бінго я ще не включав. Коротше, добре, слот машину вирубаю. Так, вирубай. Ну, типу, якщо є рулетка, Щось вона, типу, то якась. друга в дублі Не цей, це. не Там дивись. то і Там, вистачить. де він? Номер з модулі. Дивись, тут є ще якісь чарт альорти. Я ще не дивився, не читав, що то таке. World Kick. Не буду це додати, щоб кікати. Рулетка є. Бінго є. Але я не дивився в налаштування, що там. Рафл, я не знаю, що це таке старт. Ай, блядь. Кажуть, це старт рафл. Waves can participate into win points. Не знаю, що таке. Мод пірамідки. Хто збудує, той переможе. Дуелі. Так, слот машина вирубана. Емоут комбо є якесь. Якісь live announcements. Waiver Q. Що це за Waiver Q? Що це таке? Вівер. Чергою? З чергою робить, чи що? Може. Хуй. А, так. Якась черга для типу для глядачів. Що тут? Що, повсирали вже всі поінти? Я вже давно всрав. Я 500 тисяч жлав розкинув, мені просто в рулетку зіграв. Зараз. Вона ж Черга просто глядача. не- Створіть чергу для взаємодії зі своїми глядачами, чи то для гри з вами. Ну, типа, це черга, типа, коли. Щоб пограти раз. Чи для пропозицій щодо подальших дій. Ага. Послідовник, обмеження розміру. Понятно. Конкурси є якісь. Створюйте конкурси прогнозів, на які ваші глядачі зможуть робити ставки, використовуючи бали каналу. Понятно. Розіграш. Назва. Опишіть, що можна виграти. Огляд розділу. Безкоштовно. Понятно. Магазин стрімів. Це тут магазин. Таблиця лідерів. Ну, в нас.
Знаєш, як Лавера переклало самолюб і 310 тисяч. Самолюб? Ну, Переклала? Self-Lover. А як? Ну, тож я ж переклав це англійською. Ще трохи лишилось. Кінь. Лишилось ще скрафтити мені 2 магазини на цей, на Негіва і все. Тепер кожного буде по Негіву. У Лавера Крома буде по такому рюкзаку з холодильниками. Купив сьогодні холодильник за 200 тисяч. Ого. Крафтив Негіва і 2 магазина Крому. Лишилось ще 2 магазини Лаверу і все. Лоу. Хаваю. Хаваю чи не хаваю? Хаваю, не хаваю. Я вже нікуди не встигну доїхати, напевно. Так, продам все м'ясо, що ти там назбирав, бо я їбав ото, блядь. Вже мені, лол, нахіба я скрафтив оцю фігню, якщо вона ніде не надо? Ставте її десь, блін, на продаж хоча б 1000 за 500. В'їбав скільки ресурсів, блін. Це ти про що? Псішолом, блядь. А, псишолом? Пішов, подивився в медицині, він знаєш, за скільки продається? Там тільки золота, блядь, на 100 тисяч. Тільки золота. За 100 гривень продається. Ой, за 1000 гривень продається. Так, що тут у нас з салом? О, у нас є цілий ящик сала, можна, блядь, але місця нема. Кажуть, що не треба на тюрмі ніяких ці шоломів, що там качаєш якийсь скіл в імунці, та й все. Моє ліки. Бач, а хто б тобі сказав, що воно не працює, якби не я? Прошу нагородити мене за таку інформацію 4 великими балонами. А ліпше 5. Я ще катану собі не скрафтив. А нащо мені цукерка? Ну, добре, що я його виключив камеру, то я став, пузо чухаю. А, ну, спи. Бачив, Кінжан, скільки мені треба таблеток купити? Алло. На мені. Стоять. Тут.
О, хтось приїхав. Хто там приїхав? Ага, це приїхав, походу, Бананес. Бананес, бананес. Бананес, бананес. Thank you very much. Скільки тут? 10, 20, 30. Значить, треба 15 сала закласти. Через півгодини маю піти поїсти. Треба буде потім ще допрацювати цього бота, щоб він...
4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, якщо 24, то це 12. 13, 14, 15, 16, 17, їбало, 18, 19, 20. 40 кг м'яса. Не по... А де м'ясо? Скільки я казав, треба м'яса 40? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. О, Інжан. Я все твоє м'ясо переробив. Ти залишав. Виходить, що 50 кусків фаршу. І чо воно банить, блядь? Зараз. Іду виключу, блін. В якому сенсі i3 обслуговую? Продуваю від пилу хіба ж. Би здалось поміняти термопасту вже. Але по температурах все нормально ж. Ні разу в житті не міняв просто на віддясі термопасту, не знаю як це робиться. І не дуже хочу сам її розбирати. Бо потім, блядь, розберу і не зберу. Кажу, повернувся. Оп. Кажу, відходжу. Навіть нічого можу, не встигаю сказати. Треба бігти. Кажу, я все м'ясо, що ти залишив, вже переробив. На фарш чи продав?
А, на фарш. 50 кусків фаршу. 50 мало. Нормально. Ну, нормально. Заходите на котлети чи що? Ж робив? Бля, я би зараз з'їв котлет. Так, у мене ще 18 хвилин до того, щоб я йшов. Якраз встигну доїхати до мисливця, продатись, там вийду і буду обідати. Потім заходити, треба машину в гараж ставити. Туди заходити, навіть на мисливці і поставлю. А, на заправці. Ж добігати. Що добігати? На машині до мисливця, швидко продався, на машині назад і все. А, ну так. Треба буде дізнатися у цього сервісного центру MSI, чи вони, чи можна їм прислати віддяху на обслуговування, поміняти термопасту, всі діли, і чи після того буде на неї продовжена гарантія. Я думаю, що термін гарантії вже сплив. Ну І так, десь. слив. А, поновити вони не зможуть. Це що це таке вигадуєш? То коли міняють, роблять обслуговування, ж мусять А дати коли в тебе гарантійний випадок є, коли в тебе гарантія є ще. Коли гарантії вже немає, це вже все, це вже типу не їхня. Відповідальність не їхня. Все. Скільки вони гарантію дають? 2 роки? 3. 3 вже пройшло давненько. Якби ти вклався в той період і такий, чуваки, щось кулера і гріється. Давайте, міняйте термопасту, гарантійний випадок. Я На діагностику відправити їм на цей, на те, що вони поміняли. Не буду лізти. Ні, це вони тебе відправлять в сервісний центр і скажуть, це власне кошт. Ну, та й за власний кошт. Але чи вони після того, як поміняють, дадуть якусь гарантію на те, що вони, блядь, вони ніхуя там не Ні. поламали. То-то ні. Хто? Тобі сервісний центр дасть, яку можна дати гарантію. Термопаста чого не буде можна? стояти ще рік-два. Та ні, це вже під гарантію впадає нічого. Ну тоді, які їхні гарантії того, що відправивши їм, блядь, віддяху на заміну термопасти, що в мене віддяха після них не поламається. Ніяк. Тобі вже сервісний центр дає гарантію, а не вони. Ну їхній сервісний центр, я ж їм відправив. В них є їхні сервісні центри. То думаю, що є, а що нема. Так, це якийсь один на загал. У Асуса десь був термін. колись дуже давно. Та, Asus. Не пам'ятаю, там, в 17-му році чи 18-му. Ну ж навіть Logitech нема. Ти відправляєш, якщо відправляєш, то ти відправляєш їм, вони там потім то кудись тащать треті країни. Які треті країни? Ну, сусідні, десь там в Польщу. Починають розбирати, дивитися, що. Logitech, там політика така, що в тебе, якщо щось сталося з, наприклад, там, з наушниками, з мишкою, з ними зв'язуєшся, відправляєш їм, вони діагностують, дивляться, типу, якщо товар якийсь там бракований, брак, то вони тобі можуть вислати таку саму таку продукцію, яку ти купив, але якщо її вже немає, вона вже не виробляється, то вони тобі, типу, не те, щоб грошима, а дають ту продукцію, яка зараз актуальна. В тебе може бути нова.
А от що там ті всякі MSI, я хуй знаю, чесно, типу, сервісні центри їхні. Простіше. Хоча наш колеги є у Львові, де це мають там якийсь сервісний світ. Компи складають, чистять, ремонтують, редіни роблять і все. Серйозно? Так. Оце скільки можна взяти 50-70? Ой, блядь, та там пізда ціна, що я мелю, блядь. Так. Свою ти можеш по трейдину спробувати поміняти на якусь 40. 40-70, але там треба буде доплатити багатько. У мене тоді був шанс свою 2060 поміняти на 3070. Скільки доплатить? Треба було доплатити 5,5к. Лавер слотин я відключив. Алло, прийом. 5,5к, але осталося на те, що я собі Блять, виграв вже. можливістю. Лавер, хвилина КД, лавер. Знаєш, це нагадує, це лаверу, це понатискав клавішу, це на автоматі сидить і тако бам-бам-бам. Хуярить. Адекват. Лавер, я і так пізніше зроблю дешку 5 хвилин. А зараз хвилина стоїть. Це таке не пішло. Це в мене було чи що? Фарш підняли. Ні, вже. Скільки? 2000. Йо? Ну. Це ж треба було мені ото піти. Консерви би ще Яка? попіднімали, то вони коштують. М'ясо, от фарш. 2000. Вино, не знаю, подобавляти хоча б по одиничці спереду. А рибалку 2000 підняла. Може. Рибар. Та не думаю, що тут 150 це філеш. Ні. Окейська риба.
взагалі капець повний. А, добавили зараз на рюкзак нашивку, що можна вішати. Бо що стволи всі продав. Встигаю. Привіт, Херж. Так, що це зараз 15:34, може на 5 хвилин запізнюсь на. Хельже, hello. Поки я зараз зроблю собі поїсти, поки поїм. Що десь біля 6-ї будеш? Я ж в 16 чимось маю стрім запустити, в 16 написано. 16? В Дискорді, блядь, ти що не читав, що я, блядь, там писав? Ах ти. Ні. Піздюк, блядь, а для кого я там писав? Не знаю, для інших людей. Ой, блядь. Хоч заходь, читай. Я ж там буду писати відносно електриків, того іншого враховуючи, коли будуть стріми і по чому. О. Порядковуєш день максимально. Домовляєшся всім. Ну, бо я вирішив, що дуже рано я, типу, буду грати тоді, коли в мене не буде що робити. А в мене буде що робити трохи, ну, певний період часу. А ну скажи щось. Алло. Сказав Мгм. щось. Що ти? Щось не так? Чи що? У мене якісь повідомлення появляються на екрані. Які? Субтитри під твоїм стрімом, блин. Не можу зрозуміти. Може якась функція нова тестується? 80. Що 80? От просто пише. Я не розумію. От тобі скріншотик кину. Знаєш, що це таке? Це в мене тут новий екран? Може це через, блін, викинути трейдер? Сервіс інсерт. Що? Хуй пойме, коротше. Якось неправильно відбувається.
Так, ну. Топ. Так, як нам зараз рулетку всю поставити, як? Пол? Напиши просто, ні, число напиши. А йди нахуй, блядь. Ну, а тепер 600. А тепер став 600. О! Заєбісь. О, все прозрав. Молодець. Ваша школа. Вітаю в клубі. Бомжар. Так, 5 хвилин доїхати до гаража. І буду закінчувати цей стрім, і наступний буде десь запланований, взагалі-то він на 16. Але я думаю, що я зроблю його о 16:15. Так, 15 хвилин затримка, це таке. Якраз після того, як поїсаєш. Або, блядь, я просто багато часу проїбав оце з тими рулетками, хуєлетками, поки там щось міняв незаплановано. Відмазки. Фото за поінти. Надаються за перегляд стріма. Бот їх нараховує. Їх можна використати там на дуелі, на всякі інтерактиви в чаті. В майбутньому можна буде використати на голосування за ігри, на замовлення музики. Ще там на щось. Все буде поступово додаватися, не можу все тому зразу розібрати. Бачиш, Хеджа, я тебе викликав на дуель. Пишеш команду Accept або Deny. Блін, реально якась херня в чаті відбувається. Не в чаті, а в цьому, на стрімі. А ну ще раз напиши. У мене все гуд, я не The бачу. service which is... Вись, я тобі скрини кидаю, коротше, це. Зараз, пойдем. Так, кидаєш скрини. Вот там. Я не розумію, що відбувається, блядь. Що це за чорні надписи, бачиш, типу, як сапки йдуть? Ну, дивись, там пише якісь вверху, бачиш? Intended for certain audiences. Що це таке? Зліва в куті якась хуйня. Ну це ж типу як... Призначено для певної аудиторії, поняв. Так. Призначено для певної аудиторії. Воно завжди в мене висить, типу, але це не то. А у мене нічого іншого нема. Щось якийсь тебе там оверлей накладається стопудово. Блять, я в ліс десь заїхав охуєнно. Який оверлей? Ніякого оверлею. Елькос, Jedi UA кортить викликати вас на дуель на 30 поінтів. Хельч мене пограбував, блін. Дав тобі пізди? Ага, хотіла машину уїбать, а хуй вам.
Так, чат, якщо у нас 15 глядачів, відправлю вас до когось в рейд, але ви хоча б щось, блять, в чат напишіть, бо не буду ніхуя ніколи більше нікого рейдити. То таке враження, що привів, і в мене всі боти поголовно, ніхто навіть привіт не напише. Так що все. Всім гарного дня, побачимось десь о 16:15, Сінкін Сіті, всі діли туди-сюди. Все. Та як нема, то нема. Не рейд. Ну, може далі на зарейд. Зараз, блядь, піду перезагружати ПК, бо якась хуйня, блядь, браузера. Що це, може зрозуміти. За надпись. Ну, чат, рейдимо цього Даліна, там передасте йому привіт. Діли туди-сюди. Дякую за те, що дивились. Опаньки. Coffeeman UA, вітаю, боже мій. Знову рейд, тільки ж вчора рейдили. Вітаю, дякую. Вітаю в Death Stranding. Так, треба вантаж трошки автоарендж зробити. Отак краще. Вчора заходили на Resident Evil, сьогодні на Death Stranding.